Державне агентство водних ресурсів України сьогодні дуже відповідальний період. Ми завершуємо заходи щодо пропуску весняного водопілля, а також можливих паводків. Всі заходи, в принципі, виконані, а також приступили системної роботи щодо подачі води в маловодні регіони, підготовки каналів, підготовки водогосподарських систем. У нас на балансі майже 17 мільярдів основних фондів, які відповідають і назначені для того, щоб подавати воду в маловодні регіони для систем водопостачання, для водогосподарсько-меліоративного комплексу, для зрошення, для комунального господарства, для рибного господарства і таке інше. Хочу сказати, що в цьому році весняна повінь дещо нижче норми, 13-17 кубокілометрів. При нормі, ви, мабуть, пам'ятаєте, ми не один раз з вами зустрічались, 26,5 кубокілометрів. Разом з тим, сьогодні вже працюють більше 150 дренажних і польдерних насосних станцій, хоча ми можемо включити 500. Ми підготовили майже 110 одиниць насосних станцій передвижних для можливого, ви пам'ятаєте, які опади були в минулому році, але, слава Богу, в цьому році таких опадів немає. Сток, який сьогодні ми маємо, задовільнить нас, і ми зможемо і промити каскад дніпровських водосховищ, а також акумулювати необхідну кількість водних ресурсів в каскаді Дніпра, а це 6 водосховищ загальним обсягом 44 кубічних кілометра. Хочу вам сказати, що сьогодні вільна ємність 5 кубічних кілометрів. Для чого ми її робимо? Знову-таки, ви пам'ятаєте, для того, щоб пропускати повеневі води з інших держав. По Дніпру це з Білорусі і з Росії. Не лише акумулювати повеневі води, а також очищати наш каскад дніпровських водосховищ, береги і робити екосистему чистішою для того, щоб дійсно ріка Дніпро була жива ріка і щоб, так сказати, все, що в ній було, щоб була якісна вода, для якісний водний ресурс для населення і для народного господарства. Також ми відслідковуємо ситуацію в басейні Дністра. Там на сьогодні вільна ємність 500 мільйонів метрів кубічних води. Посилена увага у нас до Дніпра, тобто до Дунаю. Сьогодні відкриті всі шлюзи, їх 13, для наповнення придунайських водосховищ. Відслідковується ситуація в басейні Тиси, там у нас працює автоматизована система управління паводковим стоком. Ви, мабуть, не пам'ятаєте таких потужних паводків, хоча в останні роки, хоча в середньому 5-9 паводків проходить у нас в Закарпатті щорічно. Таку систему, зразу вам скажу, автоматизовану систему ми проєктуємо і вже побудували 7 автоматизованих гідрометеорологічних станцій в Прикарпатті. Це Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька область для відслідковування ситуації з повеневими і паводковими водами в басейні Дністра. Хочу сказати, що нам вдалося за ці останні роки побудувати 2 із 3 акумулюючих ємностей в басейні Дністра. Ми вже сьогодні можемо акумулювати 120 мільйонів метрів кубічних води із проектного 162 мільйонів метрів кубічних води для того, щоб оберігати і зменшувати натиск повеневої і, наголошую, паводкової води в ті періоди, коли йдуть залпові опади, які перевищують норми. Якраз ми зможемо зменшувати їх приблизно на 2-2,5 метра. Хочу сказати, що на балансі Державного агентства водних ресурсів України сьогодні є 5 каналів міжбасейного перекидання води. Це найкрупніший канал, ви пам'ятаєте, Північно-Кримський, це Каховський, це канал Дніпро-Донбас, це канал Дніпро-Інгулець, а також канал Інгулецької зрошувальної системи. Велику увагу ми в цьому році уділяємо каналу Північно-Кримському. Це, ви пам'ятаєте, 400 кілометрів. Це 3 насосних станції. Головна споруда у нас в Таврійську Каховського району Херсонської області. Піднімаємо воду ми на 101 метр і подаємо воду в автономію Криму до Керчі.